Всі чоловіки сім'ї Іванюк пішли захищати Україну. Це відео знято у серпні цього року. За кермом батько Володимир. Поряд із ним старший син Олександр. Чоловіки повертаються з бойової позиції. Через місяць Володимира не стало. Двоє його синів продовжують служити. У Тернополі на них чекає мати Інна Іванюк. Жінка – директорка школи-ліцею номер 2. Військова форма чоловіка завжди поряд, в робочому кабінеті. Він служив у 44-й артбригаді. Це медаль ветерана війни. Це нагрудний знак, така відзнака бригади його, яка дається за відмінну службу. Це за участь в АТО. На війну Володимир пішов у 2015-му. Одразу, як закінчив службу в правоохоронних органах і став кадровим військовим. Коли він приїхав на фронт, він мені це перетелефонував і каже, я коли приїхав, мене ставили в матеріальне забезпечення керівником. Але я побачив молодого хлопця, якого садили на бензовоз. Він каже, такий приблизно, як наш менший син Богдан. Я кажу, він ще нічого в житті не бачив, а чоловік у мене був, він працював в органах в ДАІ. Він дуже гарно водив автомобіль. Він каже, я сяду за кермо, я буду розвозити бензин на передові. Під час однієї з поїздок бензовоз потрапив під обстріл. Попала куля в бензовоз, розірвала, а його викинуло і хвилею відштовхнуло до дерева, як вже потім мені розповідали. І він вже отямився в лікарні, виявилось, що в нього атрофація легені і необхідна операція. Далі був тривалий курс лікування та реабілітація, розповідає Інна Іванюк. Чоловік отримав інвалідність. Коли розпочалася повномасштабна війна, він знову разом з синами пішов на фронт. Щоб не було тут ворога, ми повинні йти. І до півмісяця часу вони всі поїхали воювати. З настанням холодів далися в знаки наслідки бойової травми. Чоловік знову потрапив до лікарні. Йому видалили легеню, розповідає Інна Іванюк. Однак від курсу реабілітації він відмовився і знову поїхав на війну. Звідти живим уже не повернувся. У школі зберігають прапор, який Володимир привіз із фронту. На ньому побажання військовослужбовців для дітей. Він приїхав в бригаду і декого зустрічав, кого бачив, вони розписувалися діткам. І тут є, як ви там, котики, тут вони свої прізвища пишуть, що ми переможемо. Горіть в пеклі, слава Україні. Дуже багато є написів, що дітки от читають, і ми тут біля цього прапора проводимо виховні години і бесіди, тому що це жива історія. Інна щодня телефонує синам. Каже, Олександр зараз служить на Харківщині, Богдан – на Донеччині. Зв'язку з ними часом немає по 2 тижні. На жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Це найгірше почути, тому що ти весь час очікуєш, що піднімуть трубку. Щось скажуть. Сину, алло. Так, чую. Все добре в тебе, синочку? Тебе все добре, синочку? Нормально. Добре, синочечку, з Богом, ріднюсінький, пишаюся тобою, люблю тебе, бережи себе. Поки сини Інни Іванюк воюють, їхні діти волонтерять. Я буду з дітками таку речистку запихаємо і потім вузлика зав'яжемо. Найменшому з Іванюків 4 роки. Сітку прийняту. Він там працює і на війні, нас захищає. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль.